Хвала Аллаху, дорогі брати. Хвала Аллаху, який нам дав можливість зустріти цей Рамадан. Вже 4-й поспіль, період війни. Хвала Аллаху, який дав нам можливість дожити до останніх днів Рамадану, до останніх декади Рамадану. Безмежна хвала нашому Господу, який дає нам можливість очиститися цей місяць, місяць прощення. Адже кожної ночі в місяць Рамадан у Аллаха Субханаху Та'аля є раби, які очистилися. Як сказав про це пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям. А він сказав так: «Інна ліллахі інда кулли фитрин утақау, ва заліка фі кулли лейла». Воістину Аллах у кожен час іфтару звільняє людей від вогню, пекла. І це відбувається кожної ночі. Хадіс достовірний. Також пророк, саллаллаху в іншому хадісі каже: «Інна ліллахі табарака ва та'аля утақау фі кулли йовмін ва лейла». Воістину Аллаха, благословенного Всевишнього, щодня і щоночі є ті, кого Він звільняє від вогню. Тобто мається на увазі у місяць Рамадан. Що означає звільняє, дорогі брати? Що це означає? Утаqa. Атік. Атаqa. Це означає, що Аллах Субхану ва Та'аля, якщо звільнить свого раба, це означає, що він очистився. Що він перебуває під особливим наглядом, турботою, заботою, захистом. Від кого, дорогі брати? Від Господа світів. А хіба осрамиться той, кого Аллах Субхану ва Та'аля захищає, про кого дбає, про кого піклується? Це означає, що він отримав гарантії безпеки, як зараз кажуть, від самого Всевишнього. Нехай Всевишній Аллах Субхану ва Та'аля дарує нам можливість бути саме з цих його рабів. Скажіть амінь. Адже проти тих, хто не зміг здобутися прощення Аллаха Субхану ва Та'аля, сам Джибріїль, алейхіссалям, зробив дуа проти них. Як сказано це в хадісі, який вам дуже відомий, але інколи щось відоме чуєш, начебто в перший раз. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم أنف يعني خاب وخسر رجل ذكرت عنده فلم يصلى عليه ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة. Хадіс сахih. Нехай буде принижений, тобто зазнає невдачі та втрати той чоловік, при якому згадали мене, але він не сказав, саллаллаху алейхі вассалям. І нехай буде принижений той чоловік, до якого прийшов Рамадан, а потім закінчився перш, ніж йому було прощено. І нехай буде принижений той чоловік, який застав старість своїх батьків, одного з них або двох, але вони не стали причиною того, щоб він увійшов до раю. Чому ж так, дорогі віруючі? Чому так? Якщо поміркувати. Чому людина, яка не здобула прощення в місяць Рамадан, накликає на себе дуа самого Архангела Джибріля? Мир йому. Насправді відповідь
Вона дуже проста. Тому що Всевишній створив для своїх рабів найсприятливіші умови для прощення. Він зробив все, щоб людина отримала це прощення. Він начебто каже, ось воно, візьми. А людина каже, ні, не хочу. Піст. Через те, що брами пекла зачиняються, брами раю відкриваються. Через те, що мерзенні дьяволи сковуються. Через неспослання, зіслання Курану, інших откровень, це проходить в різних хадісах, що всі откровення були зіслані саме в місяць Рамадан. Тому що він зробив це, мається на увазі, останнє писання зіслав, теж місяць Рамадан. Благодатну ніч, благословенну ніч, ніч перед визначенням. Як сказав про це Аллах Субхану ва Та'аля. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Воістину ми зіслали його у ніч перед визначенням. Що дасть тобі знати, що таке ніч перед визначенням? В іншому аяті. Воістину ми не спослали його у благословенню ніч, воістину ми були тими, хто застерігає. Ніч перед визначенням. Нас очікує ще, можливо, можливо, вона вже і пройшла, тому що останні 10 днів вже розпочалися. Але, можливо, і ні. Ніч перед визначенням, тому що є і ніч перед визначенням цей місяць. Що таке ніч перед визначеністю? Це чисте джерело. Це мов родник. Якщо ви його застанете, якщо ви окунетеся в цьому джерелі, в цьому роднику, ви очиститеся. У якому навіть найледачіший, самий лінівий, із нас ще може встигнути здобути це очищення, це прощення від Всевишнього. Чому? Тому що ця ніч краще, ніж ельфу шагр. Що значить ельфу шагр, якщо порахувати? Це означає 83 роки та 4 місяці. Уявіть собі. 83 роки, 4 місяці. Якщо ви щось робите, якесь поклоніння, а саме поклоніння треба робити, до цього ще дійдемо потім. Ваше поклоніння зараховується Аллахом Субхану ва Та'аля, ніби ви робили це на протязі 83 років та 4 місяців. Тому, дорогі брати, якщо наше серце не відчуло цієї милості Всевишнього Аллаха, якщо наше серце ще черстве, ще є час, ще є можливість, ми можемо це ще зробити. Пам'ятайте про це. Тому що ми саме зараз перебуваємо в останні дні Рамадану. Саме тому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, казав, عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر يعني أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. Аїша передає, що коли наставали останні 10 днів Рамадану, посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, оживляв ніч поклонінням, будив свою родину, проявляв особливу старанність і тугіше затягував свій пояс. وفي رواية كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لم يجتهد في غيره. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, проявляв у останні 10 днів Рамадану таку старанність у поклонінні, якої не проявляв у жодний інший час. У жодний інший час. І саме тому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, казав: «Мен қама лейлатал қадрі імана ва іхтисаба, гуфіра лаху ма тақаддама мін замбі».
хто проведе ніч перед визначеності з молитвою, з вірою, у молитві, у намазі, з вірою та надією на нагороду Всевишнього, тому будуть прощені його попередні гріхи. Хадіс аль-Бухарі, Муслим. Тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхи салям, казав: «Лілляхі фігі лейлатун хайру мін альфі шахр. Мен хурима хайра фақад хурим аля ал-ітлақ». Воістину у ньому є ніч, яка краща за 1000 місяців. І той, хто був позбавлений її блага цієї ночі, той справді був позбавлений. Тут узагальнення йде. من حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. Айша передає: шукайте ніч перед визначеністю від пророка мир йому у непарні ночі останніх 10 днів Рамадану. Що ж особливого в цій ночі? Чому вона названа ніччю Аль-Кадр? Що це означає? Ніччю перед визначеністю. Або іноді її перекладають як ніч могутності. Воно так названо, тому що Аллах Субханаху ва Та'аля визначає в цій нічі наділи, ризк. Кадар – розмір, наділ, ризк. Справи рабів. І ангели отримують совість перед визначеними рішеннями на цілий рік вперед. На майбутній рік мається на увазі. Від однієї ночі Лейлатуль Кадр до іншої ночі Лейлатуль Кадр. І не залишається нічого великого або малого, що було б не передвизначено Аллахом Субханаху ва Та'аля на цей цілий рік. Всевишній каже в аяті: воістину ми зіслали його у благословенну ніч, воістину ми застерігали, у ній вирішується кожна мудра справа. Інше тлумачення. Чому вона так названа? Тому що Аллах, لأن الله أنزل فيها القرآن وهو أعظم ما يكون من الكتب قدرا ليلة القدر. Що Аллах не спослав у ній Коран, а Коран по своєму становищі Кадар – сама велика ніч. Ніч перед визначеності краще за 1000 місяців. І тому що становище людини може підвищитися в цю ніч. Тому що вона краще, ніж 1000 місяців. І останнє тлумачення, яке є: لأن الأرض تضيق لأن القدر قدر, що може означати звужувати, одна із значень. Як каже Аллах Субхану Тааля, наприклад, в аяті: а тому, кому був обмежений його наділ. Кудіра алейхі ризку. Тому що в цю ніч немає навіть 5 місця, жодного місця на землі. Ангели знисходять і немає місця. Коли ж ця ніч, дорогі брати? Насправді, ніхто не знає точно, коли саме ця ніч. Передається від пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, що вона може припадати на 21-ю ніч, на 23-ю, 25-ту, 27-ту, 29-ту, а також на останню ніч Рамадану. Існує понад 40 думок вчених з приводу того, коли саме ця ніч. Імам Шафі'і, рахімахуллах, казав: як мені здається, це він пояснює, Аллах знає краще, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, відповідав відповідно до того, кожного разу, як його запитували, коли ця ніч. Йому, наприклад, могли сказати: чи слід очікувати цю ніч в таку-то ніч? Він відповідав: так, шукайте її в цю ніч. Тому що дуже багато хадісів різних, де проходить
шукайте. Імам Шафій саме так тлумачить, так бачить це. Правильною, що ж думкою Аллах Субхану ва Тааля краще знає, що вона припадає на непарні ночі, вітр, останніх 10 днів Рамадану, тобто 21, 23, 25, 27 або 29. Як передається в хадісі від Аїші, ради Аллаху анха. Коли наставали останні 10 днів Рамадану, посланець Аллаху син докладав особливих зусиль і говорив: шукайте ніч перед визначеністю у непарні ночі останніх 10 днів Рамадану. Чи знав пророк саллаллаху алейхи ва саллям, коли саме ця ніч? Так, він знав про це. Знав, але Аллах Субхану ва Тааля забрав це знання по мудрості своєї. Передається, хараджа Набій саллаллаху алейхи ва саллям ліюхбірана білейлатил кадр. Фаталаха, яні тахасам. رجلان من المسلمين فقال خرجت لأخبركم بليلة القدر فتلاحى فلان وفلان فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوها في 9 و7 و5 رواه مسلم. Я вийшов, щоб повідомити вас про ніч перед визначеності, каже пророк мир йому, але такий-то позварилася, посперечалася, і знання про неї було піднято. Аллах Субхану забрав це знання. І, можливо, це навіть краще для вас, тож шукайте її у 9, 7 та 5 ніч. І зараз я повертаю вас до перших хутб ще до Рамадану. Умови прощення, щоб у вас тут нічого не було. Коли мусульмани сперечаються один з одним, коли вони конфліктують з одним одним, закриваються брами прощення, закриваються брами милості Всевишнього Аллаха. І на прикладі саме цього ми бачимо це. Аллах Субхану ва Тааля забрав це знання. І в цьому є мудрість. Також Муслім у своєму сахіхі передав від Абу Гурейри, нехай буде задоволеним Аллах, що посланець Аллаха сказав: мені було показано ніч перед визначеності, але потім хтось із моєї родини розбудив мене, і я забув її. Тож шукайте її останні 10 ночей. Тобто існують не один, а декілька хадісів цього приводу. В чому полягає мудрість цього? Чому Аллах Субхану ва Тааля дав, потім забрав? Вчені пояснюють це так. Якби праведні і грішні точно знали її час, то грішні могли б використовувати цю ніч проти людей у своїх молитвах. І насправді так і є. Людські душі такі несподівані. Інше – мудрість. Можливо, люди просили би у цю ніч випробування. І насправді так відбувається. Іноді людина думає, що вона благає Аллаха Субхану ва Тааля про щось благе для себе, а це, коли Аллах Субхану ва Тааля передвизначає це для нього, дає йому цього, воно виходить випробуванням для нього. Він каже: Субханаллах, навіщо я це просив для себе? Або речі мирського життя, які стали причиною їхнього нещастя як у цьому світі, так і в майбутньому. І так і виходить. Бо людина не знає, що насправді благо для неї. Якщо б ми знали, молилися, Аллах би дав, а це стало б випробуванням. Третя мудрість, щоб стало очевидним, хто є щирим у прагненні. Бо якщо б точно було б відомо, мабуть, би не було такої старанності в іншої ночі. А хто лінивий? Четверта мудрість. Щоб збільшилася нагорода мусульман через велику кількість поклоніння. Адже чим більше добрих справ, тим більше нагорода. І це милість також зазначається вченим саме для умми Мухаммада. Чому? Тому що життя його умми від 60 до 70 років в середньому. Але життя попередніх поколінь, як це було при Нухі, алейхіссалям, наприклад, були століттями. Тому Аллах Субхану ва Тааля через цю ніч дає
можливість здобути саваб, нагороду. Більш того, деякі вчені на підставі всіх цих тлумачень роблять такий висновок. Мудрість полягає в тому, що застати ніч могутності – це карама. Це ознака того, що Аллах Субхану ва Тааля любить людину. Він приближений. Карама. А караму що треба? Караму треба приховувати. Не треба її розголошувати, казати, от я застав, я знаю, я відчув і так далі. Ні, навпаки. Треба її приховувати, тому що людина може впасти рія. Слід зазначити, дорогі брати, що ніч передвизначеності – це не лише для тих, хто молиться. Ніч передвизначеності, вона також і для жінки після пологів, і для жінки під час менструації, подорожнього, бо може хто бути в сафарі, таке може бути. Хто перебуває вдома. Даках сказав, у них також є частка вночі передвизначення. Кожному, чиї справи прийме Аллах. Він дасть його частку з благі цієї ночі. Що краще робити в ніч передвизначеності? Слід більшу частину свого часу присвятити саме дуа і намазу, молитві. Імам Шафі'і сказав, бажано, щоб людина так само старанно робила поклоніння як вдень, так і вночі. Суф'ян ас-Саурі, рахимахуллах, сказав, дуа в цю ніч для мене більш улюблене, ніж молитва. Дуа в ніч передвизначеності було відомою і поширеною практикою серед сподвижників. Яке краще робити дуа? Краще робити ті дуа, які прийшли в сунні, узагальнений дуа. І краще робити те дуа, яке приходить від матері правовірних Аїші, радіаллаху анха. Аллахумма іннака афувун тухіббул афва фа'фун. І як більше ви кажете це, так краще. Але будь-яке дуа, яке прийшло в сунні пророка Сосам, або яке прийшло в Корані, теж робиться. Будь-яке дуа, яке вам запало за душу, теж робиться. Робіть. Чим більше дуа ви робите, тим краще. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали Лейлатуль Кадр. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нам дарував очищення. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми не були тими, хто лишиться цього блага. وإني داع فأمن اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات اللهم اقسم لنا